Комунальники ліквідували аварійну ситуацію, через яку прилучани могли лишитися без води. 6 грудня аварійна бригада Прилуки тепловодопостачання працювала по вулиці Гвардійській, де напередодні було виявлено витік із водогону. Після обіду на диспетчерську службу дзвонив житель міста Прилуки. Дежурна зміна виїхала, але порив був незначний. В вихідний день і тим більше на вечір не стали виконувати роботу, залишили на сьогодні. Сьогодні зранку приступили до виконання робот. Виявлений порив був на трубі, на водоводі, труба діаметром 300 мм. Задіяно 3 одиниці техніки, 2 слюсаря і електрозварювальник. Зараз ми закінчуємо вже виконання робіт. Зважаючи на те, що порив водогону виявився незначним, працівники Прилуки тепловодопостачання ліквідовували його без відключення подачі води в оселі Прилучан, говорить Олексій Марченко. І додає, основна причина аварій на мережах водопостачання – їх зношеність. Старі труби, можливо, блуждаючі токи попадають на водопроводи, труба стальна, і на виході цих токів виявляються отверстия. Для ліквідації пориву на водогоні довелося виконувати земляні роботи на значній ділянці. Олексій Марченко запевняє, що усі незручності для перехожих та автомобілістів будуть усунені у найкоротші терміни.